В аеропорту Сочі під час посадки літак Boeing 737-800 авіакомпанією ТР, який виконував рейс із Москви, викотився за межі злітно-посадкової смуги, після чого зайнявся. У Міністерстві охорони здоров'я Російської Федерації повідомили, що в результаті інциденту постраждало 18 людей, серед них троє дітей. Наразі порушено кримінальну справу за статтею про надання послуг, що не відповідають вимогам безпеки здоров'я споживачів. Прокуратура країни почала перевірку після інциденту. На борту повітряного судна на момент аварії знаходилося 166 пасажирів.